страви, які ми готуємо в печі. Він переконаний, їжа з печі найсмачніша і найкорисніша. Павло готує чебуреки. Каже, особливих таємниць немає. Тісто з борошна та олії, фарш – телятина з курятиною. Колись з моєї рідні були повари, та й я так трохи цю науку взяв для себе. Щоб смачніше, до начинки додає натертий твердий сир домашнього приготування. Це дуже велика річ, коли ти готуєш для кого, знаєте. Туди, то, ну, трошки частину себе віддаєш. Павло Банніков готує для відвідувачів одного з місцевих кафе у Бережанах. В печі, каже, можна випікати найрізноманітніші страви. Робимо і грузинської кухні, і хачапурі, робимо різні пироги українські, робимо, ну, звичайно, і курей, і поросят запікаємо, і бараніну. І чебуреки, до речі, теж він готує у печі. Печі він створює власноруч уже протягом 20 років. Ось ця, до прикладу, два в одному – камін для обігріву та духова для запікання страв. Ну, на бачите, сюди не задимлює, нічого тут нормально вона відпрацьовується. За три дні зробив. Самодна цегла, потім там, а далі керамобетон спеціальний такий, самі розробили такий став, щоб вона не тріскалась, витримувала великі температури. Павло Банніков навчився створювати печі різного призначення і форми. Він належить до Всеукраїнської гільдії пічників. Це був такий старий майстер Іванкевич Левостапович, який передав свої знання. Робив печі і на керамічних комбінатах, робив великі печі для випалку кераміки. Свої печі він намагається зробити справжніми витворами мистецтва, використовуючи техніки живопису та скульптури. Може, десь там, знаєте, через покоління передається, закладено, знаєте, це відчуття, знаєте, і очага. І, ну, це ж вогонь, це, я не знаю, що може бути краще. За розмовою, страва запеклася. Цього разу це короб місцевого улову, приготований у печі. Тут зараз дістаємо рибу з печі, приготовлену. Творить майстер не тільки на кухні. Ось, до прикладу, настінна скульптура козака, якого Павло Банніков зліпив схожим на свого друга Олександра. Це зроблено з арт-бетона. А це, да, підводний човен піранія.